Тернопільщина зустріла загиблого героя, бійця 128-ї бригади, уродженця села Забойки Тернопільського району, 35-річного Андрія Капчура. Прощалися із хлопцем на Збаразькому КПП і наші кореспонденти. Андрій вважався безвісти зниклим від 25 січня 2015 року. Саме тоді відбулися бої під Дебальцевим Донецької області. Проте рідні знайомі не припиняли пошуків серед поранених і полонених. Та всі зусилля виявили змарними. Тіло ідентифікували лише у травні за експертизою ДНК. З 25 січня шукати по сьогоднішній день і чекати. Це ви собі уявляєте, яке мама пережила і вся ця багатодітна родина, бо їх дійсно багато, вони дуже дружні. І така підтримка від них йшла, така. Вони вірили до останнього і надіялися, що Андрій буде живий, що він, можливо, в полоні, але дуже багато долучилося до його пошуків. Вона знає посекундно і зв'язувалася з його співслужбовцями Ліліана. Але прикрість така, що співпало ДНК, і ми забрали Андрія вчора з Дніпропетровська. Хотілося б, звичайно, просто зустрічати хлопців після демобілізації. Да? Хотілося б так, але, на жаль, ми кожного разу зустрічаємо хлопців, яких привозив в трунах. Ну, така правда. Тіло Андрія привезли з Дніпропетровська разом з іще трьома воїнами з Хмельницької, Рівненської та Івано-Франківської областей. Це дуже тяжка втрата, це друга людина з села Забойки. Загинув також там Заплітний Дмитро, це другий хлопець. Ми дякуємо від імені громади району родині загибло за те, що виховали справжнього патріота, який ціною власного життя, віддав власне життя як в гімні України. Душу, тіло ми положимо за нашу свободу. Тобто наш Андрій не словом, а ділом виконав слова нашого гімну. Він дійсно віддав життя за незалежність України, і це справжні патріоти, вічна їм пам'ять. Сільський голова Забоїк Марія Палига згадує Андрія як скромного і ввічливого хлопця. Вже вдруге біда прийшла в наше село. Ми веземо останки хлопця, який загинув під Дебальцево, Капчур Андрія Володимировича. Він загинув за честь і волю, за свободу нашої держави. Тяжко охоронити дітей, які захищають нас, які є дійсно патріотами України. Дуже тяжко переживає наше село, переживає наша громада, всі ми переживаємо, ціла Україна. Але я вірю, що все буде добре і що ненька Україна встане з колін і все буде добре. Слава Україні! Похорон героя відбудеться 19 серпня о 15-й годині у Забойках Тернопільського району.